Поїзд, який слідує з Одеси до Ужгорода, він буде їхати до Чопи, що позворотньо до Одеси. Так само є в нас і київські поїзди, наприклад, 81-й, він їде з Києва до Чопи, з Чопа до Києва. Поїзд номер 99 Ужгород-Київ слідуватиме з Ужгорода, але через Сянки. З 13 вересня в нас ще запланований додатковий поїзд, він вже введений в дію. Це поїзд Мукачево-Харків. Він буде через день їхати з Мукачева по непарним числам.